Благодать вам і мир від Отця нашого Господа і Його Сина Ісуса Христа, котрий віддав себе в цей світ, щоб спасти нас цього тлінного світу і подарувати нам життя вічне. Дорогі брати і сестри, дорогі закарпатці, християни, всі, хто святкують Різдво цими днями. Для нас, говорить апостол Павло, що з'явилася благодать Господня в Ісусі Христі. Пророк Ісаїя написав, що народ, котрий ходить у темноті, побачить велике світло. І його ім'я буде Імануїл, бо діва народить дитятко, і йому дадуть це ім'я, що для нас, християн, значить, що з нами Бог. Апостол Павло каже, якщо з нами Бог, то хто проти нас? Саме свідчення любові Божої до нас є Різдво, що Син Божий, Він зодягнувся в тіло. Він встав у всьому до нас подібний, окрім гріха. Він прийняв нашу людську долю. Народився у яслях. Не було місця для нього у великих будинках. Ми не хотіли би, щоб наші діти народжувалися в яслях. Коли ми дивимося на сьогоднішній світ, ми бачимо, що він закривається від боязні, від хвороб, від немочей. Ми переживаємо ту ж темноту духовну, котра була у ті часи, коли народ Господній побачив зорю, котра вказувала шлях мудрецям до Господа Ісуса Христа. І незважаючи на це, Господь прийшов у цей світ, Він прийшов, щоб для нас відкрити двері, двері життя вічного. Прийшов, щоб мати ту ж долю, що й ми, люди. Був дитятком, був найменшим, не найсильнішим. Прийшов не на білому коні, не з військом. Прийшов, не нав'язуючи свій мир, як це нав'язує дуже часто людина людині, сильніший слабшому. Він приніс примирення Боже в цей світ. І він знав, що таке бути людиною, що таке працювати. Він знав, що таке жити без домівки, бо у птахів є гніздечко, у лисиці є нора, а сину людському не було куди голову схилити. І він зносив і наші хвороби, так написано в Ісаї. І цю важку хворобу, котра прийшла на нашу людську долю у ці часи, у це Різдво, він дасть сили зносити, він дасть сили пережити. Він, хто зносив наші гріхи, для цього він приходить у цей світ. Неможливо, щоб він не помилував нас. І тому не тільки звістка різдвяна до нас приходить сьогодні, котра каже словами ангела, не бійтеся, бо блага вість прийшла, Євангелія прийшло до вас, Господь Бог простив. Ангели славлять Господа нашого на небесах за Його небесну любов, котрою Він зодягнув людське наше тіло, залишив свій небесний трон, щоб схилитися до нас людей. Як каже Богослов, Бог став людиною для того, щоб людина стала дитиною Божою, щоб ми могли назвати Отця нашого Небесного Отцем, як ми вчимося і вчимо наших дітей молитися «Отче наш». І разом з тим він каже, той, хто пізнав нашу людську долю, він обов'язково змилується над нами грішниками. Тож звучать слова пророка, підходіть з сміливістю до трону Небесного Царя. Він не той цар, до котрого не можна добратися. Він не той цар, котрий живе в великих палатах, котрого захищають і обороняють його тілохранителі, і до нього добратися неможливо, котрий, можливо, і не чує голос бідного, злиденного народу. Він той, хто прийшов близько до нас, хто поділився нашою долею, забрав і наші гріхи, і він той, хто переміг смерть, щоб ми пам'ятали, що нашою єдиною втіхою в житті, в смерті є те, що ми належимо Господу Ісусу Христу. Він відкриває двері неба, Він є дорога, Він є життя, Він є істина. Цей Господь стукає до нас у ці важкі часи. Він приходить до нас. І для того, щоб ми
пережили істинно свято Різдва, Господь закликає нас поклонитися перед Ним. Хай кожен храм стане місцем поклоніння, хай кожна домівка, де, можливо, ми не зможемо вийти з неї і будемо прив'язані до цієї домівки, стане храмом поклоніння для Господа з прийняттям Його любові. І хай ця любов Божа об'єднає нас і наших, можливо, тих, хто не можуть бути разом з нами, котрих відділяють від нас кордони, котрі не зможуть прийти і бути разом з своєю сім'єю на ці свята. Але Господь приходить до нас. І знову пам'ятаймо Його слова. Так Бог полюбив цей світ, що свого єдинородженого Сина віддав, що хто вірить в Нього, мав життя вічне. І коли ангели хвалять Його на небі, і коли звучить ангельська пісня, вона каже: «Людям мир і добра воля, це приносить нам Господь, так як Він приносить, пробачивши наші гріхи, так як Він кличе нас, грішників, кличе нас здалеку, щоб ми прийшли і були Його благословенним народом. Він каже, що зітре наші сльози. Він каже, що навіть нашу скорботу поверне на радість». Після адвентського часу, котрий є символом того, що до Ісуса Христа, до того, як Він народився, цей світ був у гріхах своїх, був у немочі своїй, ми переживаємо духовно цю пустоту, поки в Різдві не засяє для нас зоря Слова Господнього, поки не буде істиною Слово Іоанна, котрий каже, що світло прийшло у цей світ. І хай не буде для нас сьогодні скорботою той час, коли Господь нам обіцяє, що Він є з нами повсякчас. Бо так навчає, що від Його любові нас не може відділити нічого. Ні минуле, ні майбутнє. Ні висота, ні глибина. Ні життя, ні навіть смерть і ніяке інше твориво не може нас відділити від любові Господньої, свідчить нам апостол Павло. Хай кожен у ці часи відчує цю любов Божу, це милосердя Його, котре об'явилося для цього світу. Благодать Божа об'явилася. Бог хоче дати благо, хоче дати прощення, хоче дати мир у серці, хоче покликати нас, котрі знаходимося дуже часто в відчаї, щоби прийшли і були тими, хто утішаться, були тими, котрих Господь благословить. Він обіцяв, що буде з нами повсякчас до кінця віку. Ми пережили дуже важкий рік, але той Бог, котрий був досі з нами, Він обіцяє, що наш траур поверне на радість, обіцяє, що не залишить нас. Він той, рука котрого не стала слабшою. Він той, хто не тільки прийшов і народився як дитятко, але й той, хто переміг на хресті. Той, хто воскрес третього дня. Він той, хто має силу в житті кожного із нас. Тож хай Він стане для нас втіхою. Хай Його Слово, Його свято для нас стане бальзамом на душі нашій. Хай утішить нас. Так я бажаю всім вам Божих благословен і Божого свята Різдва. Хай Господь буде нашою силою. Пам'ятаймо, якщо Він з нами, хто проти нас? Хай Він утішить нас. Приймімо благословення Господа нашого. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай повсякчас перебуває з нами. Амінь.